Вітаю, друзі! Ви на каналі Фіалочка-В'язалочка. І зараз я хочу поговорити про селекції. Можна так сказати. Зайшла мова про те, що деякі лінії селекції не є гарні. Ось так. В цьому відео я постараюсь... Ні, не так. В цьому відео я не буду називати ні сортів, ні імен, нічого. Тому що буде хай. Ось. Хочу трішки посварити колекціонерів, трішки пожаліти селекціонерів, потім посварити селекціонерів і пожаліти колекціонерів. Ось так. Почнемо з того, що ми ж галібайловані. У нас же ж рожево-квіткових синполій багато, хоч завались. І коралових, і пастельних, і яскравих, і малинових, і аж до фуксіївих. І хочеться щось нового. Ось. Маємо пропозицію. Ось таку пропозицію, прям отаку. І селекціонер, та людина, яка почала працювати з рослинами, так, мабуть, коли вона тільки це починала робити, вона хотіла дарувати емоції, позитивні емоції від квітки, нової квітки, гарної квітки, яка буде... приносити радість тим, хто її буде отримувати. І тут ми такі, фу, ми це не хочемо. Хоч ця рожева квітка, там, мініатюра, хто не знає, я колекціонер мініатюр саме. І ось рожева квітка на розетці темно-зеленій. А, привіт, сідай. Ось. На темно-зеленій розетці такого вже було дуже багато. Фу, не хочу. Хоча я знаю і вже вирощувала не одну новинку, яка на голову була краща, легша в формуванні і простіша в агротехніці, ніж старі сорти, ніж ретро-сорти. Так? Ось, і коли отакі ми всі розфуфирені, нам рожеве не треба, хоча воно може бути по якості, ого, селекціонери починають працювати над чимось, над попугаями. Ну так, щоб воно було ось таке незрозуміле, щоб воно було не схоже на те, що вже було. І часто ми ж хочемо постійно, щоб було щось новеньке. Кожного року, щоб щось було, виходило. Ну і кожного року нам дають. Не факт, що це хорошої якості, але ми маємо вже лінії мініатюр різні, і строкаті, і вже на кронову строкатість посаджені, і на Tommy Low. І хто ще не знає, з'явилась вже і Авса написали про зоряну строкатість. Так, якщо переказ на українську, по-моєму, зоря називається. Ай, Ромчик, чекай, я ще не дописала. Чекай. Ось. І скоро буде і така. Різні напилення, різна фантазія, канти і всіляка ці примочки. Рома, чекай. Не дотримуючи перевірок, адже зрозумійте, для того, щоб висіяти, посів зійшов, потрібно як мінімум 2-2,5 роки. Чекай, не чіпай. Для того, щоб перевірити ці сіянці, ще стільки ж потрібно. І просто-напросто вимагати прямо зараз я хочу ось... Рома!
Не роби так. Прям зараз я хочу попугая. От зараз хочу. Вам зроблять. Візьмуть півня, обмалюють його. Не знаю, павлінього хвоста втикнуть і тримайте. Для всього гарного, якісного потрібен час. Майте на увазі. Звучить раціонально. Я закінчила захищати селекціонерів. Перегортаємо сторінку. Селекціонери, які зробили своєї професії виведення... Помахай в камеру. Виведення нових сортів. Вони ось не завжди добросовісні. Виводячи в люди нові сорти і маючи на мету саме кошти, підживу коштами, ми отримуємо... Рома! Ми отримуємо в результаті в колекціях начебто класні мініатюри, які набирають шапку, але... І вони ще не пасинкують. Але в них навіть без механічних пошкоджень листочки крутяться в різні боки. В них квіти тримаються буквально тиждень. В них іде вигорання кольору квітів. Так, таке було в ретро-сортах. І воно знов починає з'являтися в нових сортах, тому що вони не витримані, можна так сказати. Точно так само і в трейлерах буває, що бомба трейлер в перший рік, в другий рік, всі його хочуть, починають розмножувати третє-четверте покоління, і все. Того, що було в перший рік, тепер немає. Дітка з листочка, дітка росте правильно, начебто. Листочки світлі. Починає дорослішати, закладати бутони, листя темніє, квітка, все, не та. Ось такі справи. Знову перегортаю сторінку. Для того, щоб мати якісні, класні, витримані, стабілізовані синполії. Чому я кажу стабілізовані? Хто ростив старі сорти Максів, Робсів, ви маєте пам'ятати, і хто їх зараз тримає, знати, що в п'ятірочці навіть Робс Антюкіроз, по-моєму, називається ось так, і Макс Скорчен Сан. В п'ятірочці вони майже не ростуть. Вони крутять листочки, вони хворіють, їм не подобається. Тільки садите в сімку, вони, вона така красунька, хоча зареєстрована як на півмініатюра. Ну, само собою, вона стає слоном. Зараз, якщо зареєстрована мініатюра, ви посадіть її в шістку, посадіть в сімку, дайте Петерса, посадіть на фітиль, і вона буде 10 сантиметрів. Це ж просто казка. Ви не повірите, це казка. Так само, як і робота з новими сортами, стандартами. Якщо колись випускали були сорти новий відтінок, і він випускався в світ. Зараз українські селекціонери працюють над якістю. Розетку вже не вирощують, ну, аби була якась, головне, квітка. Починають працювати активно над розеткою. В нас з'являються сорти, стандартні сорти з ідеально рівною розеткою, яку я бачила тільки в Джолі. В мініатюри Джоліки, вони такі гарні, тарілочки. Ось. І це результат роботи, довгої роботи, довгої селекції, селекційної роботи. І не налягайте на селекціонерів. От я хочу зараз, мені набридла рожева квітка, мені набридла фантазія, я вже хочу фантазію з кантом. У мене є фантазія з кантом, я хочу фантазію з кантом на строкатій розетці. У мене вже була біла строката розетка, я хочу з рожевою строкатістю, я хочу з кроновою строкатістю. Ну, бляха-муха, візьміть, посійте, то й собі розмножуйте. Це знову я захищаю селекціонерів. Ну, ось така справа. В нашій
в нашому нелегкому житті все пов'язано. Такий коловорот виходить. А якщо колекціонери не тримають себе в руках і сильно напосідають на селекціонерів, селекціонери думають, ну нафіг, наш працювати 3-4-5 років. Я буду шльопати кожен рік якісь там трішки відрізняючіся сорти і тримайте, їжте. Ну так ж не можна. Все має бути пов'язано. Ви терпіння, ви працю. Ось. Але ті, хто має терпіння, ще має знати, що ця праця має бути оплачена. Так, друзі. Вся будь-яка праця, вона має свою ціну. А особливо ті, які працюють над якимись ідеальними рослинами з характеристиками, які підуть у всіх. Тому що, знову ж таки, хто довго має в колекції синополії, хто трішки, хоч трішки знайомий з агротехнікою, він знає, що синополія виживає при 28 і при 16. В США ростять навіть на фітильному поливі стандарти 16-17 градусів спокійно. В нас ростять, особливо взимку, 28 батареї топлять вперед. Тобто розмах великий. Якщо у селекціонера рослина буде рости в тепличних умовах, не факт, що у вас такі ж самі умови, що вийде те ж саме. Для того, щоб перевірити рослину, потрібно місце, як мінімум. Уявляєте, скільки з одного посіву може бути рослин? Приблизно однакових, але з різними характеристиками. І це колосальна робота, це просто титанічний труд. Майте на увазі це. Ось так. Тобто є питання і нюанси до одних, є і питання і нюанси для інших. Маючи в своїй колекції, в мене вже понад 250 сортів, я розумію, що інколи те, що новинка, не завжди це якісна новинка, і про те, що ретро – це не завжди те, що просте. Тому що є такий стереотип, що якщо синполія ретро, і вона дійшла до наших, час, значить, вона така класна, легка, просто бомба. Ні, просто вона десь зачасту в колекції жила, подобалась тій людині, хоч зі своїми психами, але ну, ось таким чином дійшла до нашого часу. Ось так. На цьому все. Я думаю, сильних емоцій в коментарях не буде, хоча може і бути, особливо в першій частині, коли я селекціонерів захищала. На цьому все. Побачимось знизу в коментарях. Про лінії і закріплення ліній сортів в мене є стаття, на яку я залишу посилання в коментарях. Її також можете почитати, ознайомитись. І на цьому все. Бувайте!